розглядати, для чого комісії в обов'язки зараз отримувати ці. Ми повинні надати. Дозвольте, якщо можна, я зупинюю пану юристу, значить, відповідно до 229-ї постанови Центральної виборчої комісії 2014 року суб'єкт оскарження, а в даному випадку суб'єктом оскарження є Городоцька районна виборча комісія, в обов'язковому порядку повинна бути ознайомлена. І ми, відповідно, враховуючи те, що переважна більшість скарг готувалася мною в даному випадку і підписувалася мною, відповідно до 229-ї постанови Центральної виборчої комісії, я до обласної виборчої комісії надавав копії документів для суб'єкта оскарження, тому що обласна виборча комісія розглядає скаргу, але ми оскаржуємо дії районної виборчої комісії. Тому для того, щоб вони мали можливість захистити свої права, якщо вони вважають, що вони порушуються цією скаргою, ми вважаємо, що ця районна виборча комісія зухвало порушувала вимоги чинного законодавства. То саме для цього надані копії вони можуть зараз отримати і відповідним чином апелювати під час розгляду їх скарги. Якщо потрібно, я зможу апелювати відповідно до пункту 225. Я хотіла сказати. Вони дали на ознайомлення. Хмельницька обласна виборча комісія не є комісією вищого рівня для Гордоцької районної виборчої комісії. Тому це як ми... особиста думка, можете її висвітлити. Обов'язково. Обов'язково я викладу свою окрему думку до того, щоб ознайомитись вони можуть і на засіданні зараз, на безперервному засіданні, коли ви будете зачитувати ці скарги. Ви приймаєте скарги чи ні? В Городоцькій територіальній виборчій комісії, на що є підтвердження, зараз я думаю, що голова скаже, на що є підтвердження, заява в правоохоронні органи на суб'єкта оскарження і... Якісь рішення важливі правоохоронних органів? У вас є ваша постанова? Пред'явити, зачитайте, будь ласка, щоб комісія ознайомилася, як були ці скарги написані і яка процедура написання. Виборчу комісію в тому, щоб зірвати вибори в Городоцькому районі. Це цілу ніч проводилася ця тиск і цей зрив. Не давали працювати нашим членам комісії, не давали приймати документи з ДВП. Якщо можна, я б хотів попросити, по 50 днів, це не вас, а до членів комісії. Так, на суд. Скарги, які були подані до суду, суд відхилив ці заяви на нашу площу. Ще раз, хто ж відхилив правильно? Чи є якісь у вас документи, що підтверджують протиправність дій зі сторони підприємця? Немає. Постанова. Що зараз? Постанова. Комісії? Так. Звичайно, це що документи. Будь ласка, треба їх надати. Ось надають. Де вони? Вони ж надавати собі, посадимося. Так, ви, будь ласка, що ви? Ми можемо оголосити цю постанову. Будь ласка, оголосіть постанову. Постанова про видалення із зали засідання Городоцької районної виборчої комісії уповноваженої особи, виходячи з того, що ця уповноважена особа від аграрної партії Пузбіжа Василь Євгенович, Городоцька районна комісія вже вдруге викликає представників правоохоронних органів та Служби безпеки України, який постійно вчиняє тиск на членів комісії, погрожує їм, доводить їх до сліз та нервових зривів, фотографує все, що відбувається в залі засідання комісії на мобільний телефон, постійно намагається наблизитися максимально близько до документів суворої звітності, та який вчинив спробу пошкодження пакету з виборчими бюлетенями, що унеможливлює подальшу роботу комісії.
підтвердження результатів голосування виборів депутатів до Городоцької районної ради та Хмельницької області. Городоцька районна виборча комісія постановляє видалити уповноважену особу від Аграрної партії України Постольгу Василя Євгенича із зали засідання Городоцької районної виборчої комісії в зв'язку з перешкоджанням своїх повноважень обов'язків. Друге. Дану постанову направити до правоохоронних органів для вживання заходів. Все. І була заява. Заява. Ми комісія Городоцької районної Городоцької комісії в складі голова Кикилик, АД заступник Котел Валідія Олександрівна, секретар Войтович Олена Тадеуша та 15 членів комісії нижче підписані. Доводимо до вашого відома, що спостерігач та уповноважена особа Аграрної партії України Постольга Василь Євгенович на протязі 14 годин, тобто з 20.00, 25.10.15 року по 26.10 до 10.10 перешкоджав роботі та проведенню безперервного засідання комісії по прийому виборчих бюлетенів від ДВК та ТВК. Це виражається постійними психологічним натиском на членів комісії та доведенням їх до нервового зриву, провокуванням членів комісії на протиправні дії та унеможливлював проведення підрахунку голосів та перевірку виборчої документації. Просимо заходів та сприйняття подальшої роботи Городоцької РВК. Члени комісії всі підписані. Після виборів на наступний день, так? Ось ще такі питання. Це тривало.